Досвід показує, що боротися з стихійною торгівлею можна тільки за однією умовою, що там постійно є присутність одного-двох працівників внутрішньої міліції і районної ради. Такої кількості людей для того, щоб перекрити всі стихійні ринки, у нас немає. Ми зараз ведемо перемовини з ринками, які там розташовані, з магазинами, про те, щоб вони хоча б долучилися фінансово до найняти Державну службу охорони. Для того, щоб та виконувала ці обов'язки. Тому що ви знаєте, що таких, ну, навіть тільки по Шевченківському району, таких точок близько 20. І не задіяти майже на цілий робочий день 20 працівників патрульної служби – це неможливо, тому що це дасть шкоду, нанесе охороні громадського порядку. А працівників районних рад, міської ради у нас просто немає такої кількості, які за це відповідають, крім того, що в них є інші ці. Тобто бачимо це вирішення через таку спільну роботу з тими, хто зацікавлений на місці боротися з стихійною торгівлею. І я думаю, що результат, коли ця схема буде відпрацьована, буде показано. Частина населення підтримує цю стихійну торгівлю або із-за того, що зручно користуватися, або із-за того, що жаліють людей похилого віку, які не мають пару копійок заробити. Ну, повторююсь, я вже говорив на прес-конференції, я маю конкретні докази конкретних людей, підприємців, які вийшли з ринків на вулицю, тому що обсяги торгівлі вищі. Тобто підприємець, який торгував продукцію на ринку, де санстанція, де треба платити за місце, де податково може прийти, він вже на ринку. Тобто не на ринку, а на зупинці. І каже, що набагато краще торгівля. Тому, безперечно, це треба питання врегульовувати. Що стосується керівників жрепів і сміття, ну я ж не говорю про те, що я буду на камери ходити і знайду недопалок і звільню начальника жрепу. Я говорю про серйозні речі, про які і вони, і я знаю.